Це вулиця Валова. Тут тернополянка Катерина Семенів працює над графічним малюнком. Дівчина навчається у Львівській академії друкарства. Вона розповіла, чому саме цю локацію обрала для роботи у номінації графіка. Я малюю вулицю Валову, тому що вона більш цікава, на ній є багато цікавих деталей, які можна передати у малюнку. Студентка Тернопільського педагогічного університету Наталя Касьян у пленері бере участь вдруге. Дівчина малює вулицю Сагайдачного. Каже, це буде акварель. Я поки що промальовую рисунок. Це є важливий етап навіть у живописі. Тут я вже майже завершила з будинками, промалюю квіти. Далі буду працювати кольором, поступово набирати тони, світло, тінь. Організатор заходу Євген Удін розповів, хто бере участь у ювілейному пленері. Діти, які приймають участь, вони діляться на по віку. У нас є дві категорії – до 18 років і після 18 років. Багато локацій, значить, починаючи від центру, вулиця Волова, Костьол, площі, набережна наша локація, далі старий парк, новий парк. В тих роботах буде відношення юних художників до Тернополя. Також сьогодні відкрили виставку картин учасників та наставників попередніх пленерів у Тернополі. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.